Доки ти твориш себе, ми творимо для тебе. На зв'язку зі мною зараз Сергій Хлань, це депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітання вам і слава Україні! Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна. Я би хотів почати нашу розмову з того, яка ситуація у Херсоні і на Херсонщині зараз загалом. Ви знаєте, за минулу добу окупант значно збільшив інтенсивність обстрілів правобережної частини Херсонщини. За минулу добу 71 раз окупант обстріляв Херсонщину, а це 495 снарядів було випущено на правобережну частину Херсонщини. 23 снаряди було безпосередньо по обласному центру. Окупанти вчора били по місту Берислав. Воно останніми днями потерпає так само, як і місто Херсон, від постійних обстрілів окупанта. Вчора зранку окупанти керованою авіабомбою вцілили по будівлі фахово-педагогічного коледжу в місті Берислав, який фактично зруйнувався майже повністю. А ввечері завдали удар по елеватору в місті Береславу, де розгорнулася дуже потужна пожежа. Також окупанти вчора, обстрілюючи обласний центр, вцілили в критичну інфраструктуру. Місто залишилося без світа. Поступово його місто все ж таки вдалося підключати до світла. І вже на зараз здебільше світло в місті Херсоні є. Як ми бачимо, окупант не полишає Херсон. Сонці б'ють по критичній інфраструктурі. Також були завдані удари по житловим кварталам, по багатоповерхівкам. Знову в черговий раз постраждав мікрорайон Корабел, який зазнав потужних ударів з боку окупанта. Тобто окупанти посилили обстріли якраз на великоденні свята. Сьогодні вербна неділя, але ж це не зупиняє окупантів від обстрілів мирного населення. Угу. А от якщо говорити за ситуацію з обстрілами, то з чого окупанти б'ють найчастіше? Знаєте, окупанти зараз здебільше б'ють якраз системами залпового вогню град. Останніми днями окупанти почали застосовувати керовані авіабомби, і це вже не перші такі удари. Окупанти завдають такими ударами по правобережній частині. Вже страждали і Білозерський район, Береславський район здебільше страждає. Були випущені такі авіабомби нещодавно по селищу Козацькому. Вчора були випущені по Береславу, а також були населені пункти. Завдали ударів цих авіабомбами в Білозерському районі, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра. Це така дуже потужна бомба, яку випускає окупант з літаків, і вона там майже 500 кілограм, і очевидці передають, що це такий дуже-дуже потужний вибух, який, знаєте, близько до нього доходитись, це дуже ризиковано і небезпечно. Угу. Що стосується ситуації на лівобережжі, от чим зараз займаються окупанти? Що відомо на цей момент? На лівобережжі території Херсонщини окупанти на зараз тиснуть на місцеве населення з огляду примусової паспортизації, лякають вилученням майна, лякають тим, що будуть конфісковувати все майно, яке не буде перереєстровано, а відповідно, не отримавши російський паспорт, його перереєструвати не можна. Це стосується і власного автотранспорту, і земельних ділянок, квартир, домівок, земельних паїв, тобто абсолютно всього. Також окупанти тиснуть на аграріїв для того, щоб вони виходили працювати, ті аграрії, які залишилися в окупованій частині, їх змушують виходити в поля. Навіть говорять про те, що вони відновлять подачу води і відновлять зрошення, тому що без зрошення все ж таки це зона ризикованого землеробства, і без зрошення на півдні Херсонської області нічого не робить.
Вони кажуть, що вони навіть налагодять головну насосну станцію, яку затопили попередньо з осені минулого року, а зараз кажуть, що вони і воду відкачають, і запустять. Чергово брешуть, тому що зробити це технічно навіть неможливо в короткий термін, і для цього потрібен великий обсяг електроенергії, ну і потрібно великий обсяг ремонтних робіт провести. Але вони лякають окупантів, що той, хто не буде працювати, вони будуть вилучати їх компанії, так само, як вилучають у тих аграріїв, які виїхали, які відмовляються перереєструватися, які відмовились фактично працювати в цих умовах, то ці компанії окупанти так звано націоналізовують, а фактично грабують аграріїв, забираючи і привласнюючи їх майно. Угу. З'явилась, до речі, інформація, що мешканців окупованих територій Запорізької та Херсонської областей росіяни якось планують вивозити, евакуювати, як вони це називають, до Криму. Чи почався от уже цей процес і що відомо станом на цей момент? Так звана евакуація, вона є і примусова, і це з міст, які знаходяться на узбережжі Дніпра, це Каховка, Нова Каховка, Гола пристань, Олешня. Там вже доволі давно окупанти оголосили примусову евакуацію і вивозять людей, обіцяючи Краснодарський край, але вивозять десь далеко за Урал тих, хто погоджується. Є, звичайно, такі люди, які категорично відмовляються, і вони на зараз залишаються якраз в цих містах, але окупанти продовжують тиск на них, то там посиленням комендантського часу інколи закривають міста. А також з'явився випадок зараз в Скадовську. Окупанти оголосили тепер добровільну евакуацію, тобто складають списки з тих людей, хто бажає скористатися ось цією евакуацією і виїхати до Росії. Окупанти заманюють там житловими сертифікатами, грошовими нагородами якимось. Ну, чергова брехня окупантів для того, щоб якнайбільше людей піддалися на цю провокацію і виїхали до Росії. А чи багато, до речі, людей на Херсонщині, які от добровільно виїздять до Криму? Ви знаєте, небагато, але можна сказати, що є. Добровільно виїжджають, окупанти задурюють їм мозги і лякають тим, що вони тут просто не зможуть нормально функціонувати. І вони все для цього роблять. Вони і самі інколи обстрілюють, не інколи, а можна сказати, через раз обстрілюють, в тому числі і окуповані міста на лівому березі, навмисно з глибини окупованої території для того, щоб спровокувати паніку. І тут же предлагають людям, що ось дивіться, ми вас безкоштовно вивеземо, дамо сертифікати, поселимо, гроші дамо і так далі. Тобто є така частина людей, яка дослухається до цих брехливих поразок, але коли вони все ж таки опиняються десь далеко за Уралом, то тоді приходять до них просвітлення і вони вже не розуміють, чого виїхали і як їм назад повертатися. Тому частина таких людей дійсно є. Ну і в Скадовську зараз складають списки на добровольну так звану евакуацію, а фактично депортацію, то треба відзначити, що і там є бажаючі, які користуються цією. Їх не так дійсно багато, як хотілося би окупантів, бо якби їм цього було достатньо, то вони б і не обстрілювали, і не залякували, і не припиняли б надання медичних послуг. Тому що в цих містах окупанти припиняють надання медичних послуг і кажуть, що тепер тут навіть звернутися до лікаря буде неможливо, тому саме виїжджайте. Угу. Не так давно, до речі, з'явилася інформація від західних аналітиків, що росіяни, російське військово-політичне керівництво намагається якось інформаційно готувати свій інформпростір до того, що Україна скоро піде у контрнаступ. І цей інформпростір стосується не тільки росіян, які живуть на території Росії, але і українців, які живуть в окупації російській. І в залежності від регіону, і в залежності від міст, росіяни от змінюють свої наративи по-різному. Наприклад, у Маріуполі вони замовчують взагалі той факт, що буде контрнаступ. Чи змінюється щось, і чи є якась підготовка до українського контрнаступу в інфополі, от, зокрема, на Херсонщині?
Знаєте, на Херсонщині окупанти так само замовчують контрнаступ Збройних сил України. Вони навпаки розказують про те, що ось іще трошечки і вони звільнять Херсон черговий, там в 10-й якийсь раз, бо вони його постійно звільняють. Вони кажуть, що вони підуть і на Одесу і так далі. Тобто вони там намагаються своїми пропагандистськими каналами і пропагандистською риторикою розказувати, що в них це настільки добре, що тепер вони готуються наступати, а не чекають наступ від Збройних сил України. Ну, а так звану евакуацію, а фактично депортацію, вони проводять не тому, що розуміють, що їм там довго втриматись не вдасться, і вони створюють картинку, що начебто піклують про людей, і начебто люди їх тут підтримують, а тому що розуміють, що їм втриматись тут довго не вдасться, саме і тому проводять такі дії. Угу. Зрозуміло. Пане Сергію, я дякую вам за цю розмову, дякую, що долучилися до цього ефіру. Нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку зі мною був Сергій Хлань, це депутат Херсонської обласної ради, з яким ми говорили про ситуацію, яка зараз відбувається в місті та в області, зокрема і на тимчасово окупованих територіях.